Дорогі глядачі живого телебачення! Вітаю! Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». В минулому українського народу, як і багатьох інших народів, є постаті, життєписи яких не просто відображають, а показово концентрують в собі характерні риси їхніх епох, показують ідеали, приклади, додають наснаги. Таких людей часто називають будителями, лідерами, навіть батьками народу. Одним з найяскравіших українських діячів першої половини ХХ століття був греко-католицький священник, педагог, меценат, а також громадсько-політичний діяч Августин Волошин. Його майже півстолітня активна діяльність – дзеркало, в якому відображено складний шлях закарпатських українців від буття упослідженими русинами або ж рутенами, приреченими сусідами на асиміляцію, до буття українцями, творцями власної культури, держави, історії. Уже сучасники добре розуміли роль Волошина. І важливо, що саме мукачівський єпископ Олександр Стойка назвав його «батьком народу». До того це звання на Закарпатті мав лише отець Олександр Духнович. Та якщо Духнович від народовства прийшов до русофільства, то Волошин навпаки, перебуваючи в русофільському оточенні, викликав у собі і своєму народі віру в власні сили, а відтак гордість тим, ким він є у дійсності. Солодкий мій народе, вже з перших вислідів голосування бачив я щирі прояви твоєї любови до великої нації, з котрої ти походиш. З великою утіхою, з невимовною радістю бачу, що ти вже виробив у собі свідомість, що ти є вже не тим пониженим рабом, тим нещасним рутеном, яким тебе колись презирством називали чужі пани, але що ти є сином великої нації, святого Володимира Великого, Ярослава Мудрого, що були першими основоположниками нашої рідної культури вже тоді, коли теперішні великі західні народи далеко були від того. Це слова Августина Волошина зі звернення з нагоди виборів до Сойму Карпатської України, які відбулися 12 лютого 1939 року. Тоді понад 90% виборців підтримали список кандидатів Українського національного об'єднання та національних меншин на чолі з отцем Волошиним. Цьогоріч українці в Україні та по всьому світі вшанували пам'ять Карпатської України у її 85-ту річницю. У 39-му році невелика українська автономія проголосила незалежність, не побоявшись клубу агресорів. Карпатська Україна на весь світ оголосила, що український народ дозрів до своєї самостійності, а Закарпаття – українська земля, народ якої готовий цю незалежність створити. Важливо, що Конституційний закон Карпатської України номер 1 проголосив незалежність держави, українську мову, синьо-жовтий прапор і гімн «Ще не вмерла Україна» державними. Важливо, що на чолі цієї держави стояв греко-католицький священник Августин Волошин, її президент. Але маємо пам'ятати, що шлях Волошина та українського народу на Закарпатті до цього був нелегким і довгим. Маємо пам'ятати те, що за цей чин він зазнав переслідувань, репресій і смерті в тюрмі. Також слід тримати в пам'яті те, що навіть у трагічній ситуації, попри знущання, отець Августин не зламався. Отож, майбутній священик народився 17 березня 1874 року в селі Келечин, теперішнього Хуського району Закарпатської області. Його батько – священик Іван Волошин, мати – Емілія, священича донька. Початкову освіту юнак здобув у рідному селі. Після того батько повіз його до Ужгорода вступати в середню школу, тобто гімназію. Але Августина не прийняли, бо не знав добре угорської мови. Так, бездержавних українців на рідній землі примушували вчитися чужою мовою. Рік хлопець втратив, але угорську таки вивчив і до гімназії таки вступив. Уже тоді в нього проявилося покликання до духовного шляху. А тому не дивно, що у 1886 році зустрічаємо Волошина на новіціяті в Мукачівському Василіянському монастирі. Потім доля повела так, що юнакові судилося стати єпархіальним священником. У 1897 році Августин Волошин одружується з Іриною Петрик, донькою викладача і далекою родичкою отця Олександра Духновича. У подружжя не було своїх дітей, але Волошини подали приклад іншим, як чинити. Вони відкрили сиротинець «Свята родина», до якого віддали своє помешкання і який утримували.
На фото, що на екрані, ви бачите отця Августина з дружиною серед вихованок цього закладу і черниць. Священичі свячення Августин Волошин отримав 22 березня 1897 року і був призначений на посаду сотрудника церкви Преображення в Ужгороді. Цей храм, відомий у місті як Цегольнянський, був знаковим для громади, бо в ньому у 19 столітті служив парохом і похований поряд талановитий український історик Закарпаття, греко-католицький священник Михайло Лучкай. Знову таки, доля Августина Волошина склалася так, що він став не парафіяльним священником, а майже все життя пропрацював у закладах освіти. Але священиче служіння він не покинув. Педагогіка і душпастерство в його житті тісно поєдналися. З 1 листопада 1897 року він почав викладати в Ужгородській вчительській семінарії. Склавши іспити на право викладати фізику і математику, до 1917 року був професором цієї семінарії, а з 1917 до 1938 року – її директором. На екрані бачимо отця Волошина з освітянами у 1923 році. Слід погодитися з тим, що образ Августина Волошина як викладача фізики і математики є доволі екзотичним для нашого теперішнього загалу. Але й це не все. Річ у тому, що Волошин за 1899-1944 роки написав і видав понад 40 підручників з різних дисциплін. Він же – автор молитвенника під назвою «Отче наш» – греко-католицький український молитвенник, який побачив світ у 1937 році. Ба більше, перейнявши наприкінці 19 століття вмираюче видання «Листок», він поринув і в журналістику. Був редактором газет «Наука», «Свобода». У 1919 році священик стає одним з ініціаторів заснування на Закарпатті Українського товариства «Просвіта». І так, працюючи в конкретних проєктах, завжди корисних з практичної точки зору, Волошин усе більше укріплювався в українській свідомості. Один його колишній викладач, теж священик, але русофіл, ніяк не міг погодитися з тим, що його вихованець орієнтується не на чужі сили, а на свій народ. Через це пробував дорікати, що колись Волошин, мовляв, був прихильним до русофілів, а став свідомим українцем. Отець Августин відповів ввічливо, але прямо, що тільки той, хто не розвивається, не змінює з роками своїх думок. Окремо слід пояснити участь отця Волошина у громадсько-політичному житті. Для цього добре підходять слова дослідника Олекса Мишанича, який зацитую. «Він не був політиком-професіоналом, але обставини життя Закарпаття цього періоду складалися так, що змушений був займатися громадськими і політичними справами, відіграючи в їхньому перебігу провідну роль». Тобто, він не прагнув політичної кар'єри, але й не ухилявся від роботи на цій ниві. Коли бачив, що може зробити щось доброго для народу, то робив. Відтак у 1925-29 роках Волошин – депутат Чехословацького парламенту. У 1938-39 роках – прем'єр-міністр Карпатської України, у 39-му – її президент. На всіх посадах, які йому судилося займати, був скромним, виваженим, стриманим і чесним. Коли Угорщина потопила незалежну Карпатську Україну в крові, Августин Волошин та його уряд були змушені емігрувати. Священник-президент зупинився у Празі, де працював в Українському вільному університеті і став навіть його ректором. Але у 1945 році до столиці Чехії прийшли радянські війська. У травні того ж року відомого українця арештували і привезли до Москви. 19 липня отець Августин помер у тюрмі. Офіційно це сталося від паралічу серця. Стан в'язня промовисто засвідчує тюремне фото, яке комуністи ж зробили, і яке ви бачите на екрані. Радянський режим хотів використати авторитет отця Августина для своєї легітимації на Закарпатті, але він не погодився. Упродовж десятиліть пам'ять про Волошина, визначного українського священика Мукачівської греко-католицької єпархії, педагога, мецената і патріота очорнювали та замовчували, але знищити її не змогли. У 2002 році Незалежна Україна визнала його заслуги і надала почесне звання Герою України. Пам'ятник отцю Волошину в Ужгороді на набережній ріки Уж – це місце його вшанування. Тут завжди є квіти. Символічна могила священника біля Ужгородського замку – ще одне пам'ятне місце, де щороку служать панахиди і віддають вдячність батьку Волошину.
закарпатські пластуни зробили один дуже символічний і щирий жест. Вони пересадили кущик підсніжників з могили його батька, отця Івана Волошина в Киличині, на символічну могилу отця Августина Волошина в Ужгороді. На цьому у мене все. До нових зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви. І підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».